першу чергу нам необхідно провести енергетичну модернізацію. Що це означає? Перше, нам треба поміняти котли. Котли, які багато споживають газу, котли, які погано обігрівають оселю, і котли, завдяки яким рахунки приходять дуже великі за обсяг спожитого природного газу. З боку уряду прийнято декілька рішень. Перше рішення – це те, що якщо ви хочете поміняти котел в своєму будинку, ви можете прийти до Державного банку «Ощадбанк» або до «Укргазбанку», отримати кредит, і держава компенсує вам 20% від вартості такого котла. Ми порахували на прикладі одного будинку в Хмельницькій області, який має 90 квадратних метрів. Економія кожного місяця на новому котлі складає в середньому 700 гривень. Треба утеплити будинок. І для цього ви також можете прийти до Ощадного банку чи до Укргазбанку і отримати кредит. На утеплення будинку компенсація буде 30%. У нас є багатоквартирні будинки. І це одна з найбільших проблем, тому що це все старі радянські проекти. Ви збираєте всіх мешканців вашого багатоквартирного будинку. Створюєте ОСББ – об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Приймаєте рішення, щоб утеплити весь будинок. Йдете до Ощадного банку чи до Укргазбанку, і держава компенсовує 40% на утеплення вашого багатоквартирного будинку. Ми пішли далі. І ті особи, яким призначені субсидії, у тому випадку, якщо вони приймають рішення замінити чи то котел, чи то утеплити власний будинок чи квартиру, отримують компенсацію 70%. Щоб рахунок за житлово-комунальні послуги був менший, а в наших оселях було тепліше. Треба утеплювати будинки, квартири, міняти котли, оформляти субсидії за житлово-комунальні послуги. Давайте це робити.